Вперед. Шум від цього приладу може сягати 150 децибелів. Це гуркіт літака, що злітає. Використовують його в акустичній лабораторії Придніпровської будівельної академії. Її завдання – тестувати матеріали на ізоляцію будівель від повітряного шуму. Істочник звука – вот он. Это декайтер генерирует розовий білий шум. І здесь дальше – вот стіна, стінове ограждение со стіновим проємом і з оконним заповненням. Помістити в одвір можна будь-який матеріал. Всі дані фіксуються приладами. А камера, що знаходиться поверхом нижче, дозволяє вимірювати стукіт підборів підлогою. Ось це використовується для того, щоб для імітації ударного шуму. В акустичній лабораторії проводять практичні заняття для студентів. Також тут працюють аспіранти. Стала вона в пригоді і майбутньому кандидату наук на шляху до цього ступеню. Ми проводимо роботи по шумоізоляції. Це зв'язано з вікнами, тобто ми заказували ці стеклопакети, ми проводили дослідження. Та ця лабораторія годиться не лише для вікон та стін, а й для космічних апаратів. Не удивительно ли, коли літають в космосі безпілотні літальні апарати з дуже тонкими стінками, які обеспечивают и теплоизоляцию, и звукоизоляцию, и такие материалы, и такие конструкции. И они нуждаются в том числе и в испытаниях. Саме задля розвитку ракетокосмічних технологій лабораторії чотирьох дніпровських закладів вищої освіти – будівельного, металургійного, транспортного та національного, а ще харківського авіаційного – об'єднаються в Центр колективного користування обладнанням. Прилади, які унікальні є в кожному університеті, вони будуть використовуватися на користь науки. Аби якнайшвидше досягнути мети, чотири дніпровських ЗВО утворили консорціум. Працюватимуть і в напрямках розвитку мобільності для студентів, покращення діалогу з роботодавцями й об'єднання бібліотек та інформаційних баз закладів. Знаєте, така українське прислів'я, що гуртом і батька добре вита. Ми не хочемо конкурувати. Знаєте, у нас вузька спеціальність. А сьогодні є такі вузи, не будемо гріха таїти, які хочуть у себе відкрити все. В технічних вузах, наприклад, відкриваються медичні спеціальності. На мою думку, це недоречно. Вже підписали статут, обрали виконавчий орган та голову ради консорціуму. Ним став Микола Вікторович Поляков, ректор ДНУ. Влада Івашура, Микита Березін та Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.